просто не вистачає фінансів. Що, шановні телеглядачі, п'ятницю маємо на календарі, 15 листопада, на студійному годиннику 19 година. Вже, ну що ж, закінчується цей робочий тиждень, а громадське інтерактивне телебачення тільки набирає обертів і працює. Що ж, традиційно в п'ятницю в цій студії не лише ведучий, а незмінний... Якось їх гостем уже не назвеш. Ще один співведучий, це наш продюсер громадського інтерактивного телебачення Олег Володимирович Величко. Поруч зі мною чарівна депутатка Луцької міської ради Алла Наточій. Добрий вечір. Добрий вечір. І ми маємо ще одного гостя, який з нами знаходиться на зв'язку по скайпу. Це народний депутат України 9-го скликання від фракції «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк. Добрий вечір, Михайло Михайлович. Доброго вечора вам, доброго вечора всім тим, хто нас чує і бачить. Що ж, здавалося б, п'ятницю традиційно вважають днем, коли ніхто не говорить про серйозні теми, десь намагаються забути тиждень, який приніс, можливо, комусь щось позитивне, щось негативне, але ну, у нас трішки навпаки. Сьогодні ми хочемо поговорити про теми, з якими нам доведеться жити наступний рік. Власне, хочемо поговорити про бюджетоутворюючі процеси, взагалі про бюджет, який отримає Україна. Поговоримо окремо про бюджет, про перспективи міста Луцька. Але, ну, от, власне, загалом така тема. Шановні телеглядачі, я хочу нагадати, що і ви також можете долучитися до розмови в студії. Телефонуйте до нас на Viber. Номери телефонів зараз на ваших екранах. Також можете з нами виходити на прямий відеозв'язок по скайпу. Чи телефонувати до нас на телефонні лінії, які працюють у студії. Номери також будуть з'являтися на ваших екранах. Вони вже просто зараз є, тому... Чекаємо на ваші дзвінки, чекаємо ваших думок, ваше ставлення до цієї теми. Не знаю, чи називати її проблемою, але ну, власне тема. Михайло Михайлович, я хочу вам задати таке питання, бо я не пам'ятаю за весь час от, незалежності України, щоб так приймався бюджет держави. Фактично він якось такий майже як не секретний як документ, який приймався, тому що в засобах масової інформації ще так ну не згадую, щоб так ніколи не було мало інформації про сам зміст бюджету. Завжди були якісь порівняння і таблиці, були якісь цих. Сьогодні це такий якийсь турбопроцес, який нагадує круте піке. І в засобах масової інформації купа якоїсь такої інформації, там той «Слуга народу» переписується з повіями, той Тарас плакалася, та ще щось. Все якесь таке другорядне, третєрядне або десятирядне, а питання головного документу, по якому жити нашій державі в слідуючому році, абсолютно так, знаєте, таких якісь там документи про те, що там якісь зовсім неважливі моменти, які зафіксовані. Чому це так і як от ваша фракція, як от депутати, які, так би мовити, не голосують, так би мовити, з голосу, мали можливість взагалі депутати детально ознайомитися з тим документом, за який сьогодні, вчора проголосували чи не мали. От, і що ж нас чекає в слідуючому році все-таки? Дякую, пане Олеже. Справді дуже слушне запитання ви ставите. Цього року є позитив. Позитив в тому, що майже вчасно, так як говориться про це бюджетний кодекс, був прийнятий основний бюджетний законопроект на наступний рік. Але якщо казати про принципи його підготовки, то це був бюджет, який розпочав готувати Гройсман і його команда.
І те, що міністр фінансів пані Маркарова перейшла в нову команду, це говорить про те, що це бюджет, знаєте, такий гібрид. Гройсман тире слуги народу. Насправді в ньому є така, знаєте, характеристика. Я коли спостерігав, як слуги народу отримували порівняльну таблицю, саме документ, то дехто з них взагалі не читав його. І можна було його приймати їм десь там в кулуарах без широкого обговорення. І коли доповідає міністр фінансів з головної трибуни Верховної Ради, і їй на запитання від депутатів спікер виділяє 5 хвилин, то це справді лякає, тому що ми втрачаємо парламентаризм, ми вважаємо, що Верховна Рада відсторонена від цих процесів. До речі, тільки 30% пропозицій бюджетного комітету враховані до другого читання. Але які там закладені ризики? Перше, у видатковій, верніше, в основній частині дохідній враховано 3 мільярди поступлень від так званого ігрового бізнесу. Законопроекту ще ми не бачимо. Ходять різні чутки. Одні кажуть, що це буде законопроект, який дозволить казино в п'ятизіркових готелях, а інші вже кажуть, що це дозволить встановлювати чи повертати одноруких бандитів, так звані ігрові автомати, чуть не в кожен населений пункт. Це тривожить. Наступне. Враховано півмільярда, це 500 мільйонів від ліцензій, які продадуть для видобування бурштину, що, до речі, торкається і славної Волинської області. Але ми знаємо, що більше коштів вже треба виділяти на рекультивацію тих територій, де незаконно добувався бурштин. І ця тема запізніла як мінімум на років 5-6. Тобто я не вірю, зважаючи на теперішні темпи реалізації цього дорогоцінного каміння, чи вдасться державі вилучити кошти, а вже вони є в дохідній частині. І найстрашніше, 12 мільярдів уряд хоче вилучити коштів від продажу державного майна. А там є страшний перелік. Продається все від підприємств Укроборонпрому, закінчуючи Укрпошту, газотранспортна система, тобто все йде державі з молотка. Через те ми як фракція чітко заявляли після першого читання, що такий документ не можна приймати. Подали більше 100 поправок, які майже були не враховані. І що ми побачили вчора? Вчора ми побачили те, що бюджет змінився, але не в кращий бік. До речі, вдалося відстояти, що коли збільшився бюджет на оборону, то все-таки ми побачили, що там більше на РНБО вдалося відстояти, що все-таки повернули саме на Міністерство оборони. Але на підняття зарплати військовослужбовцям тільки на 6%. Тобто вони отримують приблизно 50 до 100 гривень до своєї скромної зарплати. Це ті люди, які сьогодні обороняють державу. Ми побачили, що на придбання нової чи розробок нової військової техніки немає ні копійки. Зато є зарплата 1,5 мільйона гривень керівнику Укроборонпрому. Якщо казати про інші статті, про педагогів багато казали. Ми вимагали, що треба підтримувати вчителя, вітчизняну науку. Що було зроблено? Десь приблизно на 3% збільшились видатки, але це одноразові допомоги молодим вчителям. А зато за стаж роботи вчительської праці, за престижність вчительської праці, за зошити, за позакласну роботу майже не виділено нічого. І Міністерство освіти зробило одну неприємну річ. Вони пішли шляхом закриття так званих малокомплектних шкіл, де в класах є менше 15 дітей. Вибачте. А якщо менше, і що, закривати ті школи, а де будуть навчатись діти, особливо в гірських територіях, та й не тільки в гірських. Немає додатково виділено коштів на науку, на академічну науку. І це
дуже сумно. Коли ми кажемо про медицину, справді вдалося більше 3 мільярдів додатково відстояти кошти на придбання тих препаратів, які сьогодні не виготовляються в Україні, а Україні вони потрібні нашим пацієнтам. Але, знову ж таки, на зарплату медика ні копійки, на дещо придбають обладнання для так званої вторинки, але вже забувають про реформування системи швидкої допомоги і інших речей. Про сільське господарство, про яке так сьогодні багато кажуть, вони взагалі зняли кошти порівняно те, що було в попередньому бюджеті на підтримки фермерства, а тільки виділили кошти для компенсації самих кредитів, але не фермерам, не тим, хто брав кредити, а саме банкам. Тобто назвати цей бюджет розвитку на вугільну галузь, до речі, що турбує і Волинський край, коштів додатково на закінчення шахти, про яку знають всі волиняни, і не тільки волиняни, ні копійки. Уряд це не цікавить. Вони, слава Богу, підтримали нашу в цьому році мільярд на погашення заборгованості, виділили вже ще з цього бюджету. Але цього недостатньо. Тобто про вугільну галузь влада забула. Коли ми кажемо про інші галузі, наприклад, про газову сферу, то там Коболєв далі собі залишив мільярдні річні премії. Я не оговорився, бо справді більше мільярда він собі виписав минулого року премію. Попередній уряд його лякали, що звільнять. Ці тихенько теж проковтнули, і він далі собі працює. А на розвиток газодобувної, нафтодобувної сфери ні копійки. І «Укргазвидобування» є такий пан Фаворов. Він каже, що сьогодні краще їм купляти і продавати, ніж добувати газ українського вітчизняного добування. Про субсидії зменшили на 7 мільярдів гривень субсидії для громадян. І зробили цей кабінет міністрів тихо. Ви знаєте, що згідно нормативів, не тільки українських, а й європейських, якщо сукупний дохід родини 15% змушений сплачувати за комунальні платежі, тоді держава має давати субсидію. А вони взяли, підняли цей норматив до 20% постановою Кабміну. Таким чином приблизно 1 мільйон українських родин вони позбавлять субсидії. І кажуть, що це вони допомагають небідним. Мінімальна пенсія 1632 гривні. І мінімальний прожитковий рівень, вони кажуть, що більше 3,5 тисяч, хоча зафіксували в межах 2200. Виникає питання, як прожити пенсіонеру. Ми жорстко критикували, але ми давали свої пропозиції, як фракція, яка має фахівців. На жаль, до нас не дослухалися, через те ми за такий бюджет не голосували і будемо вимагати, щоб негайно приймали ті законопроекти, які ми пропонували, щоб поповнити бюджет. Наприклад, податок на виведений капітал. Ми пам'ятаємо, і Зеленський обіцяв перед виборами, що все-таки ми будемо боротися з олігархією, що ми все-таки податок введемо, а це дозволяє до 80 мільярдів гривень в рік поступлення в бюджет, якщо ми все-таки приймемо закон про деофшоризацію. І ще декілька наших ініціатив щодо виведення економіки з тіні. І ми впевнені, що ми змусимо все-таки монобільшість рахуватися з тими депутатами, які сьогодні не входять в коаліцію або в так звану монобільшість. А ми там, як кажуть, на гальорці бачимо ці всі процеси і не дамо просто так владі дрімати. Ми будемо їх заставляти все-таки, щоб цей бюджет проходив уточнення, і щоб приймалися ті закони, які, до речі, зараз мертвим вантажем лежать. Тільки «Батьківщина» більше 100 законопроєктів подала з початку вересня. Поки що тільки приблизно до 10-ку прийшли розгляд. Щоб все-таки ми працювали на державу і на людей. Дякую. Фактично, Україна губить ще один рік. Тому що всі бюджет зверстаний на старих формах, ніяких реформ де-факто нема.
Нема, де зарплата вчителів 4 тисячі доларів, де зниження цін на газ. Зараз ціни на газ на листопад піднімаються на 14%. І я от подивився так по цифрах, що піднімається. Основний підйом, ну, це рідне вам МВД, там збільшило різко цих. На 25% бюджет СБУ на рік. Прокуратура, яка, в принципі, мала би по заявам скорочуватись, бо там дуже велика частина функцій них відпадає, в тому числі і слідство і так далі, а бюджет їх зростає. Тобто весь силовий блок... Управління державної охорони теж зростає. Да. Весь силовий блок це зростає, причому більше, ніж оборонний бюджет пропорційно зростає. Там я розумію, що МВД треба французькі, за обов'язково французькі гвинтокрили, 800 нових автомобілів, які через рік будуть там же, де йти, що попередні стояли. От. Ну, а хоча зарплата для рядових працівників поліції тільки зростає лише на 10%, наскільки я бачив цих. А зарплата вчителів, що в середньому на 2% до рівня інфляції. Тобто інфляція закладена 9%, ще плюс 2%, там з чим-то накинули, це весь ріст цих. На пенсійний фонд закладено менше, чим сьогодні реально в цьому році виділено. Бо 173 мільярда, а фактично вже в цьому році 182 мільярда. Хоча, кажуть цифри, так, да, але там пішли доповнення до бюджетів. І, да, і на ця цифра вже в цьому році значно вища. Я розумію, що влада надіється, може багато пенсіонерів не доживе до слідуючого року з такими пенсіями. І за що цього скоротити цих. Тобто бюджет явно антисоціальний. Ви згоджуєтеся зі мною чи ні? Я би навіть так сказав, коли уряд назвав цей бюджет бюджетом розвитку і боротьби з бідністю, то я би вважав, що це бюджет не розвитку, а стагнації і боротьби з бідними. Бо саме за рахунок бідних, такі як керівники державних, підкреслюю, підприємств, зберігають собі такі мільйонні зарплати, довівши галузь до банкрутства. Бо якщо казати про «Нафтогаз», то там «Укргазвидобування» і «Уктрансгаз» доведені до банкрутства. А вибачте, десь якась там прокладка і отримують такі сумасшедші кошти зарплатні. Так що ми вважаємо, що це справді антисоціальний бюджет, тому що, до речі, не виконано рішення Конституційного суду щодо відновлення виплати чорнобильцям їхніх соціальних виплат, які були призупинені попереднім урядом. І так нам не вдалося відстояти. І ми в соціальному комітеті, до якого я маю честь належати, і до неї входить і Юлія Тимошенко, і Наталія Королевська з іншої політичної сили, і, на жаль, більшість має «Слуга народу», ми їм казали, що, шановні колеги, так не можна. Соціальні стандарти потрібно виконувати. Тим більше є виконання, верніше, обіцянки президента. Через те, куди не кинь, є надзвичайно проблеми. І дуже сумно, що Маркарова, вона не чує ні депутатів. До речі, депутати з Волині, народні депутати, ходили до прем'єр-міністра, який не дуже має час зустрічатися з депутатами, вимагали повернення коштів справді на місцевий бюджет. І слава Богу, що вчора ті ж «Слуги народу» підтримали нас і внесли правку, якою 7,7 мільярда гривень повернули місцевим бюджетам за так званий акциз з паливно-мастильних матеріалів. Ви знаєте, що цей уряд, розказуючи про децентралізацію, вони вирішили забрати кошти з місцевих бюджетів. Через те місцеві бюджети знову отримали на себе навантаження доплачувати вчителям, бо школам тільки дають на зарплату, а решту потрібно шукати місцевим бюджетам. Те саме лікувальні заклади, тільки на лікарів,
а все решту потрібно шукати за рахунок місцевого бюджету. Тобто там, де не потрібно коштів, то вони кажуть, що от вам децентралізація. А де громади заробляють кошти, йде шалене вилучення. Тим більше сумно, що монобільшість веде себе так, що розказує все винні місцеві влади, тому що справді поки що вони не мають представників в місцевих громадах, але я думаю, що їм прийдеться задуматися найближчим часом, коли вся держава розпочне готуватись до чергових місцевих виборів, які, до речі, можуть відбутися весною або навіть на початку літа. Так, ще одна деталь, що виділені додаткові кошти на місцеві бюджети. А коли ми вникли, що це за кошти, а це якраз ті гроші для проведення виборів в об'єднані територіальні громади, там, де ще не об'єдналися, і вибори або строкові, або дострокові всіх органів місцевого самоврядування. То це вони називають, що це додаткові кошти. Ці 2 мільярди, які появилися в бюджеті в другому читанні. Так, так, це саме ті кошти, які будуть спрямовані на організації виборів. А ви не виключаєте, що вибори можуть піти все-таки не так, як місцеві, як пройшли вибори до Верховної Ради і президентські? Однозначно, ви розумієте, я от спілкуюся з депутатами з монобільшості, і приємно, що там є справді патріоти своїх територій, де їх обирали люди. Є велика частина, які вже очолювали певні ділянки роботи, і вони кажуть, що ми не готові миритися з такою централізацією, з такою диктатурою фракції, і вони починають висловлювати свою позицію. І останні події саме в їхній фракції говорять про те, що там є мислячі люди, які розуміють, що не можна так грубо гвалтувати чинне законодавство, і потрібно розуміти, що за кожне голосування, і ми маємо досвід так званого 16 січня, прийдеться відповідати. Є внутрішнє розуміння, що так далі бути не може. І сьогоднішня заява пані Верещук, яку я надзвичайно поважаю, пам'ятаю, як вона ще була міським головою Рави Руської на Львівщині, вона склала повноваження представника Кабінету міністрів у Верховній Раді, тому що вона заявила це публічно, немає порозуміння з прем'єр-міністром, який справді веде себе так, ніби він прийшов на все життя і має повноваження більше, ніж Верховна Рада. І навіть його сьогоднішня поведінка, де він повчає депутатів, як голосувати, і призначає винних, говорить про те, що він забувається. І позитивно, що спікер сьогодні його зупинив і сказав, що так не можна себе поводити в законодавчому органі. Через те не все так добре в монобільшості, в моновладі. І справді свідчить про це останнє соціологічне дослідження, що в них рейтинг буде падати. І це завдання для місцевих еліт – стояти на сторожі місцевого самоврядування, об'єднуватися і розуміти, що треба у місцеву владу привести фахівців. Фахівців тих, які будуть розбудовувати громади, які розуміються в фінансах, які розуміються в бюджетних процесах, які вміють створювати умови для заробляння грошей громадою і тоді їх тратити ефективно. І надзвичайно важливо, щоб оця зелена хвиля не полонила всіх на рівні районів, об'єднаних територіальних громад і, звичайно, обласних рад. Хоча те, що вони внесли пропозиції до закону щодо виключення обласних рад з процесу підготовки до об'єднаних територіальних громад, а приймає рішення сама громада, і тут тільки в Києві міністерство новостворене. Це говорить про те, що поки що вони не бачать, яку роль має відігравати місцеве самоврядування. Хоча Європейська хартія місцевого самоврядування, ми знаємо, там є чіткі вимоги, і дуже сумно, що теперішня українська влада забуває про європейські інституції.
Бачите, ви кажете, повинні прийти грамотні люди з досвідом роботи в місцевому самоврядуванні. Але як в нашій державі грамотна людина може бути в цій системі, коли в нас один рік податка система податків, завтра той чиновник чи прем'єр-міністр там бачить, що можна забрати ці гроші, вони забираються в централізований бюджет. Там то зменшують, а там, тобто нема постійної, хоча б п'ятирічної системи там. В Польщі є мала конституція, де прописано чітко і права громад, який не може поміняти треба дві каденції парламенту, щоб тільки змогли поміняти цю конституцію. В нас, якщо не щорік, то навіть і раз в півроку це можна. Ми можемо вам сьогодні дати акциз, а завтра ми можемо забрати акциз. А ми там, де є податки. Сьогодні ми вам даємо податок на фізичних осіб, завтра ми вам ділимо його пополам, чи взагалі, і будемо далі ділити в Києві. Ніхто не хоче в Києві чиновники віддавати той грошовий потік, на якому він сидить. Це зрозуміло. І нова влада абсолютно оказала така сама, як і була попередня, і ще попередня, і там попередня. Тобто ніяких нема елементів, навіть навпаки, більше, навіть, ну, так би мовити, ця реорганізація поліції, яка відбулася, вона, це знову така система централізації. От ми на прошлому ефірі говорили, що навіть в радянський час обласне управління міліції було подвійного підпорядкування. Тобто це був як управління облвиконкому і оперативне і адміністративне керування. То сьогодні це все замкнулося на центрі, про яку децентралізацію можна говорити. Коли оці наші обласні сьогодні генерали, які там керують цим, у них, я там взяв перелік, завгосп, кадри і так далі, і так далі. В них нічого реального нема. Ну, там ще оця нова структура дільничих міліціонерів ще в них залишилась. Слідство вже забирають, кримінальна поліція забрана, патрульна поліція забрана. Це так, весільні генерали, я вам скажу, то точно. Я дивлюся по нашим і по іншим областям. На жаль, тут, так, в тому плані, пане Олеже, бачу, ви володієте і цією темою. Я хочу вам сказати, що коли ми кажемо про європейський та й, до речі, американський досвід, то в нас на часі створення саме місцевої поліції і розділення функцій. А на жаль, те, що ви кажете, сьогодні керівник місцевої поліції не підпорядкований органам місцевої влади, не підзвітний. Раніше ще, хоча запрошували їх на сесії, зараз він може прийти, може не прийти. Це приклад Львівщини, коли обласна рада голосує звернення до міністра щодо його відсторонення, а вони не реагують, через те втрачений оцей зв'язок і роль місцевої влади. І я вважаю, що на часі прийняття закону про місцеву або муніципальну поліцію, яка би відповідала саме за громадський порядок. І на часі вибори шерифа, чи назвемо його дільничим, як не назвемо, але все-таки вибори його на загальних умовах і за прикладом Сполучених Штатів чи тієї Німеччини на той період, на коли вибирається місцева влада. І тоді він буде розуміти, щоб його люди переобрали на наступний термін, то тоді він має не шляхом складання протоколів і збільшення кількості, а саме якості обслуговування людей, тобто захисту від злочинних посягань. А сьогодні ви вірно сказали, всі структури, крім дільничних інспекторів і карного розшуку, всі підпорядковані по вертикалі. Навіть та і патрульна поліція, та БНОН по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, ДСБС, яку зараз організовується економічна служба, всі наверх, а вони не знають за що братись. І те, що ви казали, транспорт весь розбили, понабирали цих дітей, яких 3 місяці, максимум півроку, щось там навчили, потім виділили зброю і нову дорогу автотехніку і відправили їх на вірну смерть. До речі, некомплект патрульної служби по Україні становить майже 50%. Чому? Тому що пообіцяли 10 тисяч тоді, сьогодні 10 тисяч
це не та зарплата, заради якої люди йдуть і ризикують. І ніхто практично не поповнює ці ряди. Крім того, пішли молоді люди, побачили корупцію всередині, розчарувалися, почали масово звільнятися. А сьогодні ця система Міністерства внутрішніх справ, яка, до речі, давно потребувала, і ми про це говорили, реформування, вона не реформована, а розформована. Професійні кадри, які ще могли служити, їх просто випхали, а тих, кого було давно треба гнати, вони якимось чином залишилися, і сьогодні злочини не розкриваються, квартирні крадіжки, такого ніколи не було, а сьогодні рівень їхнього розкриття приблизно 15%. Це ті злочини, коли самі громадяни затримують підозрюваних на місці скоєння злочину і доставляють в поліцію. Система слідчих також знищена, бо прийшли люди без досвіду. І це виглядає дуже сумно. На тлі того, що в державі велика кількість незаконної зброї в обігу, по лінії наркоманії взагалі процеси, на жаль, не керовані. Навіть дитяча злочинність, яку ми вважали, стабілізувала, сьогодні за підрахунками недержавних правозахисних організацій ми маємо в Україні знову до 100 тисяч дітей, які сьогодні є або на вулиці, або потребують батьківського піклування, тому що батьки не виконують своїх обов'язків. В зв'язку з подіями, з війною Росії з Україною, на Сході також появилися нові категорії дітей, які отримали психологічні травми, також отримали травми від бойових дій. І, на жаль, в цьому плані немає державної політики. Через те, я думаю, що якщо теперішня влада, перше, не визнає помилки, а це однозначно, не залучить до роботи фахівців, незалежно, чи вони подобаються слугам народу, чи не подобаються, але просто є сьогодні війна, і війна має об'єднати всіх, представників всіх політичних сил. До речі, ми після вчора, ми демонстрували владі, що ми допомагаємо, ми їм передавали постійно свої пропозиції, законопроекти, як понизити ціну на газ, бо можна понизити, є цілком реальні розрахунки, як підняти соціальні виплати і де взяти гроші. Казали, ні, це все старі обличчя, ми підемо новою політикою і новими людьми. На жаль, ми бачимо, що не завжди молодість – це є якість. Знаєте, молодість, я кажу, що недолік, який швидко проходить, але в даному випадку потрібно, щоб поруч біля молодих людей були ті досвідчені, які готові передати свої знання, свій досвід, і які хочуть війти в історію, а не вляпатись, як це зробила монобільшість 13 листопада, коли проголосували в першому читанні про так званий ринок земель сільськогосподарського призначення. Ну, я згадую, от в раннього Януковича була, на мій погляд, така непогана і думка, і ідея зробити, щоб державні чиновники не мали права бути членами партії. Ну, вона не відбулася. Сьогодні ми бачимо картину, коли йде повна така політизація органів державного управління. Тобто до чиновника там він має досвід, не має досвід, він повинен бути або членом клубом Ліги сміху, або любителем, прихильником 95-го кварталу, або ще щось таке. Ну, не пора чи нам, українцям, дійсно якось законодавчо закріпити оцю систему деполітизації органів управління державою? Ми начальника ЖЕКа не міняли з приходом, зміною політичних сил там в Києві. Навіть в певний період не зовсім досконалий закон про міліцію України захищав мене від так званої політизації, тому що я, працюючи на державних посадах, був відряджений з системи МВС, залишався в кадровому резерві і, як кажуть, не носячи навіть погони, я не мав права бути в політичній силі будь-якій. І я не був, перебуваючи на посадах голови облдержадміністрації,
І, можливо, з одного боку, це було добре, бо я не займався політикою, а з іншого боку, це не давало мені часу бути довго на цій посаді, бо однозначно я змушений був подати майже з цих причин відставку. Зараз ця влада йде прикладом попередників. Чому? Тому що ви чули заяву прем'єр-міністра і чиновників Кабміну, що ми скорочуємо 18 тисяч державних службовців. А насправді кого вони скорочують? Вони скорочують у райдержадміністраціях. До речі, це тема окремої розмови. На моє переконання, вони вже мають відійти в минуле і бути створені при районних радах виконкоми і при обласних радах виконкоми. Але це, я думаю, реформа майбутнього. Але кого вони скорочують? Тих людей, які сьогодні є фахівцями і на рівні районних адміністрацій виконують сугубо чиновницьку роль, в яких зарплата там приблизно 6 тисяч до 8, в залежності від стажу. Вони їх скорочують, але збільшують видатки на управління державною, так зване ДУСЮ, управління справами, на кабінет міністрів збільшують. Тобто там вони розширюють повноваження і збільшують кількість людей, а показують, що це скорочення. І я відчуваю, що коли будуть створені префектури, а це, я думаю, протягом наступного року буде створено, все-таки туди війдуть вже в залежності від саме вертикалі президента. Це неправильний підхід. Це, по-перше, звужує можливість людині фахово працювати на своїй ділянці, а по-друге, воно приведе до того, до чого привела колишня партія регіонів, яка вважала, що вона прийшла навічно. І чим це закінчилося, коли масово людей, нормальних людей, порядних людей казали, ставили умову: якщо хочеш працювати на посаді, поступай в партію. Тобто це не той підхід. Якщо ми йдемо в Європу, то партія має будуватися саме на ідеологічних підвалинах. Якщо хочеш йти на державну службу, будь ласка, призупиняй членство в партії. І я вважаю, що навіть оці резюме, які подають, і там є графа, член якої партії чи в яких було, воно має відійти в минуле. Людину мають судити за її справами, а не за політичною приналежністю. Ми ще не дійшли до такого рівня, що, наприклад, людина, вищий керівник, міністри – це політичні посади, а всі інші – це фахові. Ми бачимо європейський досвід, коли міністри змінюються із владою, вони потиснули попереднику руки і звільнили кабінети, а всі інші працюють. Навіть система державних секретарів на рівні кабінету міністрів, ви бачите, як швидко майже відійшла в минуле, а вони, завдання держсекретаря було саме в тому, що він залишається і в перехідний період, і є правонаступність влади. Ми бачимо, як зараз легко, змінивши закон про державну службу, просто цих людей виганяють, ніхто не рахується з ними, не виконуючи навіть діючі нормативні документи. Чому, до речі, зараз актуальне питання зміни Трудового кодексу? Справді його потрібно вдосконалювати, але те, що ми чуємо, ще поки що не бачили, їхні пропозиції, вони хочуть збільшити право роботодавця і зменшити право працівника. Тобто роботодавець, щоб мав право без будь-яких відпрацювань декілька тижнів, додаткових виплат, просто звільняти в односторонньому порядку працівника. Ми, звичайно, підготували свій проєкт, який погоджений з профспілками, і ми надіємося, що хоча б буде жива дискусія по цьому трудовому кодексу в парламенті. Ольгович, а що, я знаю, що ви спішите, що, от останнє питання, що чекає ветеранів АТО от з прийняттям цього нового бюджету? Так. Будуть якісь обмеження, нові пільги чи ще щось? Дякую вам за запитання, воно є надзвичайно актуальне, і ми зараз приймаємо ще один законопроект в другому читанні стосовно поширення дій і присвоєння статусу учасника АТО тим воїнам-добровольцям, підрозділи яких не ввійшли ні в Збройні Сили, ні в Національну гвардію, ні в Службу безпеки, а ті добробати, які вже
розформовані, а люди залишилися без пільг. Ми приймаємо цей законопроект, на нього буде поширюватися всі ті чинні дії. На жаль, додаткового в цьому бюджеті нічого не виділяється. І сьогодні в комітеті, і ми в Верховній Раді боролися, щоб хоча б залишилося те, що є. Але дуже сумно, що уряд знову хоче скинути на місцеві бюджети. Це, ви знаєте, пільгове перевезення, це залишаються їхні пільги по оплаті житлово-комунальних послуг. Хоча, до речі, зараз такий механізм і по субсидіях, і по пільгах, що платіжки проходять на повну вартість, потім відкриття спеціальних рахунків людині там в Ощадбанку, і тоді Ощадбанк перераховує ці кошти вже за пільги. Ніби і монетизація субсидій, але живих грошей людині не дають. То таке, знаєте, як називається, все наполовину. Через те вдається відстояти те, що було, але, на жаль, нічого нового для воїнів АТО чи ветеранів АТО законодавець не передбачає. Але ми в соціальному комітеті готуємо ряд серйозних законодавчих ініціатив і будемо запрошувати представників всіх політичних сил, бо ця тема має об'єднати всю залу, щоб ми все-таки захистили нашого воїна, захистили тих людей, які сьогодні є ветеранами, і захистили їхні родини. Щоб не завершилося тим, що люди втрачають рідних, близьких, а потім залишаються один на один своїми проблемами і ходять до чиновників, а чиновники кажуть, що згідно чинного законодавства вам щось там не положено чи не можемо виділити. Ми вважаємо, що соціальний комітет і пані Третьякова, яка є слуги народу, але ми знаходимо порозуміння в тих саме питаннях, які потребують наші громадяни. Дякую, будемо дякувати, Михайло Михайлович. Дякую вам, що ви знайшли час з нами зв'язатися. Дякую. Хай щастить. Вітання всім волинянам, всім тим людям з нашої сивочолої Волині. Я завжди, коли отримую вісточки з того краю, де живуть шахтарі, де живуть лісівники, де живуть ті люди, які, не дивлячись ні на що, залишаються на нашій українській землі і не їдуть так масово на заробітки, вони вірять, що спільними зусиллями можна зробити наше життя краще. І я знаю, що будуть вибори до об'єднаних територіальних громад вже ще цього року, і це великий виклик всім нам, як продемонструвати, що сьогодні на місцях є ті люди, які готові взяти на себе і відповідальність за організацію життя людей, і взяти, показати приклад, що не дивлячись ні на що, ми можемо працювати на землі і передати достойно, як кажуть, бразди керування нашим дітям і нашим нащадкам. Дякую вам і до зв'язку. Дякую. На все добре, до зустрічі. Що, шановні телеглядачі, з нами на зв'язку був народний депутат України 9-го скликання від фракції «Батьківщина» Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Скажу вам відверто, картина, яка загалом вималювалась, не дуже і перспективна, і мені здається, ну, не так оптимістично, як це було перед виборами не було абсолютно президента і Верховної Ради. Всі надіялись, мабуть, так, що зразу впаде там цих. Ну, я просто що дійсно сказав, що фактично всім бюджетом, це бюджет не реформ, це бюджет стагнації, бюджет, який практично не робить проривний. Ми не бачимо там 4-5% приросту ВВП, його нема. Ні, 3 тільки закладено. Да, ну, 3, але ж обіцяно було 5. Так, так. От, і 40, за 5 років 40% приросту ВВП. Тобто як його можна 3 на 5 якось не виходить 40, може я трошки щось, ну, може якісь нові методи математики. 4 тисячі доларів вчителям нема. Ну, до трійки, ще одну трійку домалювати буде 8, а 8 на 5 якраз на 40. От, і, ну, і ще нові методи підходу, формування, нічого не відбулося. Нічого, тобто заложений той бюджет, бюджет, який був
цими ж людьми названий корумпованим бюджетом, який там. Ну і то, що дійсно на субсидії скорочено там, по-моєму, навіть не 7, а 8 мільярдів коштів, і на соціальні допомоги скорочено. І піднято планку з 15% на 20%. Там це буде стосуватися кожного громадянина, в тому числі і нашого міста громадянина. Ну, я хочу ще сказати, що у нас цей бюджетний рік не закінчився, і в нас є проблема, бо на сьогоднішній день майже, мабуть, чим вже й більше, як 40 мільйонів, нам немає субвенцій на оплату зарплат освіти і медицини. І це все ми будемо шукати з міських бюджетів, в міському бюджеті. А це... де там є така тумбочка в міському бюджеті? Тумбочка, ну це перевиконання різноманітні. За що чого перевиконання міського Ні, в нас буде, ну зараз немає якийсь тривалий час зараз перевиконання, але будемо, значить щось не доробимо, щось не зробимо, щось не буде зроблено в цьому році, і буде все-таки, ми не маємо права, якби, наших лучан залишити без заробітної плати. Тобто буде вирвано з інших статей? Так, буде забрано з інших статей, щось буде недофінансовано згідно різних наших програм, яких є, але заробітну плату – це першочергове, що ми мусимо вчителям робити. Медикам і вчителям, так. Це захищені статті, які вони… Це вже другий рік, це вже не перший рік, верніше. 4 тисячі доларів не дотягують. На 2 тисячі хватить, а 4 нема. Це вже не перший рік, коли ми не доотримуємо субвенції з держави на захищені статті. От, якщо говорити про, знову ж, зацепили ми статті про ветеранів, про наших воїнів, то теж дуже багато діє нас на міському рівні програм, яких немає в інших районах, чи там навіть по області нашого міста, в містах нашої області. І, звичайно, це, ну, їм дещо більш підтримка від міського бюджету. Знову ж, держава на себе не бере цієї відповідальності, а ми, як міська влада, як депутати, які обрані, так само хочемо підтримати ці сім'ї і всіляко сприяємо тому, щоб ці програми були за, ну, забезпечені 100% те, що ми їм передбачаємо. Хоча, в принципі, це державний. Це державний, так. Це повинна робити однозначно держава. І те, що ми показуємо, що ці програми є дієвими, вони потрібні, і що на них плекають і чекають навіть з області, через те, що вони спілкуються між собою, ці сім'ї загиблих, і вони хочуть, щоб вони теж отримали такі допомоги, мали такі переваги, але, ну, не всі можуть це зробити. Область зазвичай відмовляє в таких програмах через те, що в області взагалі не вистачає коштів ні на що. Ну, власне, бюджети зараз взагалі досить низькі, малі, обмежені створенням ОТГ. То... Так, ну ще я хочу зауважити, що знову ж вже четвертий рік поспіль, коли нам передали наші ПТУ. Знову ж, держава так їх віддала, і що хочете, те робіть. Незважаючи на те, що коли розбиратися, які ж там учні навчаються, студенти, верніше, то більшість все ж таки йдуть з районів вчитися. Але все ж таки їх утримає повністю на собі місто. Це вже на сьогоднішній не лише заробітні плати, а вже ми перейшли до того, що ми ремонтуємо ці Треба бути об'єктивним. Вони приходять з села, але в село вони не вертаються, вони лишаються в місті. Ну, як так, то, що це кадрик. Тут треба буде дивитися на це. Як хто, як то там, знаєте, я не готова так говорити, от, скільки залишається. Ми там, ці нас, знаєте, в якому році появився 100-тисячний мешканець міста Луцька? Я знаю. Я вам казав. В 73-му році. Це не так давно. Так. Тільки в 73-му році Луцьк перейшов 100 тисяч. І, ну, і основному наповнення міста йшло за рахунок людей, які приїхали з наших сіл. Там, ну, хай там з інших регіонів. Тому так, що, тоді було відкриття багато заводів, фабрик. Тобто вони приступали в ПТУ, в училище, платили і потім лишалися в Луцьку. Я думаю, якщо він прийшов вчитися в Луцьк там, на рекреаційні технології, то в старій Вижві чи Великій Глуші йому особливо роботи нема. Так що він буде шукати, ну, якщо не в Луцьку, то може в Ковалі, але ці. Ну, а сільськогосподарських в Луцьку нема, наскільки я знаю. Там ми не у нас готові. Політехнічне щось там пробує. Політик, так. Ну, вони зараз відновлюють там ці всі напрямки, робота сільськогосподарська, ми через те, що є потреба. Ну, трактористів наших... нас сільськогосподарських не готові. Ні, в Луцьку не готові. Нема. Так що ці кадри для кого виходу? Вони для економіки Луцька. Що сьогодні економіка Луцька в основному там, ну, будівельна.
Тому що там, ну, ясно, що вони будуть в Луцьку працювати. Так що нема чого Луцьку жалітися, що ви в ПТУ вчаться діти з села, і ми невідомо кого фінансуємо і так далі, і так далі. Ні, ну чому нема чого жалітися? Якщо там навчається лише 25 всього десь, ну, плюс-мінус відсотків лучан, а решта всі з районів. Це ну, майбутні лучани. Ну, ну, не всі ж залишаться майбутніми, ну, багато хто повертається назад, ну, я розумію, що на заробітки, так збільшується. На заробітки. Вони стануть вже не українцями. Так, на жаль. Знову ж, якби була ця прив'язка до державних місць, ну я вам скажу, що сьогодні вони не добирають багато місць, якби державних, наша профтехосвіта. Це теж йде кадровий голод, і не кадровий голод студентами. Я вам скажу, що навіть не тільки цих не добирають, і вищі вузи, особливо на технічні спеціальності. І там то є дві проблеми, які... Там, хоча я кажу, що сьогодні електриком чи сантехніком легше знайти роботу, звичайно, навіть і самі в Польщі, чим економістом по міжнародним зв'язкам. Ну, воно престижно, воно звучить, але це папірець, який можна буде десь по внукам потім показувати. Бо більше його ніде, там в Польщі ти його, чи там Німеччині, ти його не покажеш, він не потрібен. А якщо ти електрик-сантехнік, то тебе заберуть, а якщо ще і вмієш, то тебе заберуть. Практика була, так? Да, то тебе заберуть руками і ногами. А так внуки будуть: дідусь, дідусь, а хто ти? А я міжнародник там, економіст міжнародник. Ну, а ким все життя попрацював, гайки купив? Рекреаційні технології, то я взагалі дивуюсь. А от ви знаєте, на рахунок рекреаційних технологій, зараз це, я не скажу, що це тренд, це вимога сучасності, тому що в зв'язку із подіями, з тим, що в Україні війна, от в рекреаційні технології вкладається поняття саме люди, які займаються реабілітацією учасників бойових дій, які долучаються до реабілітації. От саме це оцих. Ні, ну це трошки це має бути медичного профілю, а не погоджуюсь. Якщо звичайно. В нас розумієте, я не вважаю, що люди, які вчать там як ландшафти розробляти чи ще що-небудь, можуть працювати психологами чи ще з людьми. Mm-hmm. Це дуже така тонка межа, і нас, на жаль, психологів сьогодні дуже багато, але ефекту практичних мало. Ну, знаєте, навіть такий жарт побутує. В нас навіть психологи це. Не будемо їх зачіпати, і існують психологи, які себе називають просто. Є людина, ви хто? Я психолог, гештальт, консультант і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, оце слово гештальт. То є такий от анекдот, як хлопець з дівчиною знайомиться, дівчина питає, хлопець у дівчини питає, каже, а ким ти працюєш? Вона, я каже, гештальт-консультант, каже, а ти, каже, я теж нічого не вмію робити. Не хочу образити ніякому разі, звичайно, практикуючих психологів, які практикують саме гештальт-практику, але ну от... Ні, ну, в сьогоднішній ситуації ця спеціальність затребована, і вона би мала там. От, але, ну, бачите, якось раніше в радянський час цьому взагалі менше цих... Ну, може, і потреба була, не було такої, тому що... Ну, кожен знав, що буде завтра. Завтра ти йдеш на той самий завод, на ту саму фабрику, йдеш на 8 годин, 5 уходиш, в тебе гарантована відпустка, субота, неділя, черга на квартиру рухається. На машину черга також є. Ну, там, да, колись, да, черга. Дитина в дитячий садок ходить. Така от фантастика. Черга на квартиру, на машину. В школу, на штори. Так я ще жила в цій фантастиці. Такі я. Школу на штори, на... Наше покоління це знає вже, наші діти, мабуть, не розуміють взагалі, про що ми говоримо. Да. Репетиторів не треба було. Таких спеціальностей не було. Не були факультативи. Вчителя лишали хороших дітей на факультатив, а двіжників, да, а двіжників лишали на так примусово на займатися, але це вони були безкоштовні. Тепер всі репетитори. Ні, в мене був репетитор, але ну, це то, не кстати, було поняття репетитору. Я ходив до в мене бабуся одна викладач, друга лікар дитячий. То я ходив до бабусі, яка була викладачем, до її колеги, а я займався математикою. Ну,
це додаткові навантаження. Ну, це таке от... Ну, я би репетиторство для діючих вчителів заборонив. А ну, воно тоді було на пенсії вже. Якщо ти там пенсіонер, чи там не працюючий вчитель, чи десь там, ти можеш цим займатися. Це не заборонено, будь ласка, займайся. Але якщо ти вчитель, і ти не можеш за урок навчити учня, або не хочеш навчити, а потім ще доплачують тобі те саме, ну це повний елемент корупції. На жаль, вона повністю в наших школах міста Луцька процвітає. Ви знаєте, знову ж таки, є от мережу Facebook повертайте, є там чудовий хлопець-стендапер. Він на рахунок школи домашніх завдань каже, що, ну каже, до мене дзвонять зі школи і кажуть, а от, каже, у вас там дитина по такому-то предмету паршивеньку так вчиться, каже, а ви що, дома нічого не робите? Каже, домашні. Він каже, ну ви знаєте, каже, а чого ви до мене дзвоните? Каже, до мене, каже, з басейна, куди мій син ходить, чомусь не дзвонять. Запитанням, типу, син ваш погано плаває, ви що, дома не плаваєте? Каже, вони ж не дзвонять, каже, що ви там робите взагалі? Чому я маю з ним домашні це робити? Ні, ну це, скажімо так, питання доволі риторичне. Риторичне, можна так говорити. Але... Ти знаєте, коли оце ж закон про те, що тварин цирку цих, бо це знущання над тваринами, їх там дресирують, їх чому вчать. І син каже татові, тато, я не піду в школу. А чого? Ну тварин захищає закон, їх не може, я маю йти, мене там мають знущатися наді мною, а я не хочу. І ви бачите, відношення сьогодні просто педагогів, можливо, до дітей до педагогів, ну зовсім інше, ніж в наші роки, як суспільство змінюється дійсно. Ну, на жаль, суспільство змінюється якось трошки, ну, будемо так казати, у нас якийсь дикий капіталізм в повному розумінні того слова. У нас, даруйте це за таке слово, збочена форма. Да, це повністю. І, ну, якщо в розвинутих країнах, то там, де вони пройшли той, як ми казали в радянський час, дикий капіталізм, то там цього абсолютно нема. Там є, там є категорії людей, які там соціально неспроможні, значить, але їх і держава захищає, а решта, що не захищає. Я в якійсь мірі згідний з паном Цимбалюком, що от наш закон трудовий, там, але його треба міняти. Чому? Закон написаний, прийнятий в 71-му році. Це зовсім інша держава, це була соціальна держава. Сьогодні ми, тут треба визначитись. Ми говоримо про економічний розвиток держави, чи ми говоримо про державу соціальний, де ніхто нічого не хоче робити і так далі. Тоді, може, ми будуємо циганський табір. От. А сьогодні дійсно ситуація, я згідний там цих, що сьогодні легше розвестися, чим звільнити працівника. Повинні бути критерії, за що роботодавець має звільнити. Ну, вибачте, він взяв, що таке сьогодні бізнес? Бізнес – це для чого записано? Це для отримання прибутку. Якщо він взяв лодері, з якого він не має прибутку, то чого йому це держати? Він же не соціальна структура. Соціальна є от держава, яка за податки. Я, знаєте, мій покійний тато казав, каже, як за Польщі, він йшов працювати по найму і не мав свого інструменту, то максимум, що він міг бути, це учнем, і у кого не брали гроші за навчання. От. А сьогодні ми, був соціаліст, це була соціальна держава. У нас не могло бути бідних, у нас не могло бути безробітних. Якщо він алкоголік, то ви його... Лікували насильно. Лікували, брали на поруки, перевиховували. А якщо не вдавалось, то казали, що ви погано з ним працюєте. Або допрацюєте, що ви перевиховуєте. Сьогодні інше, тому що тоді була така система. Сьогодні заставляти приват... Я не можу зрозуміти, чому держава каже так, ага, ми лікарняного 5 днів не платимо, це має заплатити підприємець. Вибачте, а чого підприємець має заплатити, якщо є податок, сплачується податок? Знаєте, от ми були з нашими працівниками, їздили, і вони питають, от наших колег там в Америці, скільки у вас декретний відпуск? А ці кажуть, 5 місяців.
А вона така: о, у нас 3 роки там редактор наша. От, а в мене друга дитина, я от думаю, чи ще на 3 роки не взяти 6 місяців. Мої його колеги, очі стали квадратні, він ті, а скільки у вас відпуск? Він каже, ну 24, а ще діти цих, ще плюс там я ще можу 15 днів за рахунок держави. Він після того мене питав, чи це правда, чого? Ваша якась... Це багато держав, що таке дозволяє собі робити. Так, мало то державна, ваша що? Якась така державна структура соціальна, чи що? Ні, кажу, приватна. Ну а як? От такий закон. Такий закон, такий закон. То чому оці функції, розумієте, от сидять група депутатів, там вони з різних фракцій, їм хочеться дуже сподобатись тим. Да зробимо, ну, зробимо закон там взагалі, що ти можеш на роботу не ходити, а роботодавець тобі повинен платити. Ну так у нас бізнес ніколи не виросте. Якщо ми хочемо, щоб у нас був бізнес, чому сьогодні велика текучка на Кромберги і Шуберті? Так вона не тільки сьогодні. Ні, ну взагалі, да, весь час. Через те, що там, мабуть, і відбір кадрів іде, через те, що люди не витримують тієї дисципліни, яка повинна бути. Буквально вчора там була, і про це ми запитували. На сьогоднішній день в нас дуже багато людей втратило оцю дисципліну, робочу дисципліну. Розуміння до того, вона до поваги. Вона в радянський час теж не дуже була. Ну, так, треба але... вчасно було прийти, вчасно піти, вчасно там. А, там... Ну, але ж у нас же час змінився. Якщо ти приходиш, так, це ж не державне підприємство, де ти ну, десь халтури держави а закон залишиться той самий. Так, але... Штраф ти не маєш права виписати по закону? Не маєш права виписати. Тобто... Я от говорив, там, каже, от в Голландії, каже, ти працюєш, вона собі позвонила, раз позвонила, другий раз позвонила, будь ласка, ніхто тобі не скаже. Ну, приходиш отримувати зарплату за кожен дзвінок 50 євро так, мінус. Так. От. А сьогодні вона прийшла, Петя, ти там шапку одягнув? Петя, ти котлети поїв, Петя, ти борщ похлібав, Петя, ти гуляти прийшов. Це називається відповідальність за своє робоче місце, за свою роботу. На сьогоднішній день ми теж, якби, можливо, так от, ми середнє, ви старше покоління, якщо взяти зовсім молодих, не всі готові бути в таких умовах робочих, як от ви працюєте. Да? Що ви знаєте, що маєте прийти на 8-му, ви там до 8-ї можете працювати, бо це ваш бізнес, ви за нього відповідаєте, все залежно від того, як ви зробите, ви стільки отримаєте, розумієте? А сьогодні, от те саме за Кромбер, що ви запитали, а там на сьогоднішній день дуже багато привозять з районів. Там ще гірша ситуація. Ситуація, мабуть, іде по відношенню до дисципліни, до робочих, хоча їх там і привозять, збирають, і вони тут завозять, цілий день заходять і завозять назад, і в них є і соціальний пакет досить непоганий, в них і рівень заробітної плати середня для робочих 17 тисяч гривень, це не є самий малий. Але в нас, ну, це така інколи байдужість і безвідповідальність але, от наших людей. Позвонити в робочий це... час додому не можна, сісти каву, чому чай поганяти. Чому звонити додому? Ні, ні, ну, зачекайте, давайте подумаємо про те, от, ну, я сама працювала, починаючи з Волинського шовкового комбінату. Я працювала в відділі збуту. Ніби не настільки біля станку, що десь там щось пропущу, і щось воно не туди піде голка. Всі ті, що стояли за станком, дуже часто ходили в цехи, ми бачили, вони дійсно мусили за всім слідкувати. Якби вони за кожен раз ходили би, дзвонили, то я думаю, що то там були б одні бедирки. Не було, а стаціонарних цеху не було. В цій тканині, і це було б багато би браку, який потрібно було б вирізати, і це були б збитки так само на підприємство. Так само і так, якщо я приходжу на роботу, є якісь моменти, коли тобі потрібно там відзвонитися. Так, сьогодні контроль за дітьми, чи вони вийшли правильно зі школи, чи там прийшли-пішли, є воно. Але це можна узгодити, наприклад, з якимсь роботодавцем, що в мене там є, от я годину часу зі всього свого робочого дня, я мушу прозвонити, бо мені треба проконтролювати дитину перше, друге, п'яте, десяте. Роботодавець, якщо от не виконує робітник оцей і цей, роботодавець не має ніяких методів цього працівника на сьогоднішньому по сьогоднішньому закону його покарати. Він не має його оштрафувати. Може премію йому не надати, може там ще якісь там не відпустити зайвий раз, коли вона просить. Ну, тобто це мені здається, це все-таки більш людський фактор і робочий процес. З кожним, мені здається, можна домовитися, а якщо це говорити про Кромбер & Шуберт, то, наприклад, я, як людина, кажу, яка на різних професіях пропрацювала, я, наприклад, погоджуюся з тим, що там має бути от чіткі умови праці того, що
якщо ти стоїш на лінії, яка там складає, то ти не повинен відволікатися там на різні телефонні дзвінки. Сама краща робота – це депутата Верховної Ради. Ну так. За що не відповідаєш? І що ми починали, і отримуєш зарплату. І як десь було, сьогодні проскочило, скоро хоч сказала, що слугам народу конвертах по 5 тисяч доларів за місяць дають. Тут кажуть, упаси Боже, там конверти давати. Ну, я знаю, що і в адміністрації президента, і, ну, я не за цього не кажу попереднього, і в кабінеті міністрів зарплату платили в конвертах. А для оцих такого для піпл, який на виборах який похавали, тоді казали, що цього ні, не можна, це тільки так, бо іначе, ви ж розумієте, бюджет не наповнюється. Ну так, а від неї нікуди не розумієте, кошти, які не обліковуються. Я хотів би побачити в Луцьку таке підприємство, в конвертах платить по 5 тисяч доларів. Ні, немає. Ну, бачите, а може ви просто не знаєте? Так, звідки починається тіньова економіка, розумієте? З низів. Звідки починається? Ні, ну, розумієте, сьогодні так. Сьогодні настільки система держави деградувала, що так, тому що той їде в Польщу, везе незаконно там пару блоків цигарок і горілку, звідти з Польщі везе там якісь продукти і так далі. Знову вона там йде фура, яка розписана на людей по 500 євро на кожного. Там, по дорозі розгрузилася, не все довезли. Да, там дрібна, чи там оця прикордонний цей торговий рух, це дрібна, будемо так, контрабанда. Є велика контрабанда, а є дуже велика контрабанда на загальнодержавних цих. Ну, вона створювалася не один день, не один рік. І створювали і попередники, попередників, і ще попередники. Ця система почалася створюватися з 90-х років. Є, скучно, з Кучми. Ні, за Союзом, мабуть, ще не дуже. Ні, це активно почалося з Кучми. Середина 90-х. І коли перший такий признак... Коли з'явилося, що Кучма став прем'єр-міністром. Тоді вони через Верховну Раду протащили закон, що постанови Кабінету міністрів прирівнюються до законів. Угу. І це рік, на рік такий був такий експеримент. І от з цього почалось. Один із перших таких документів, який підписав той рижий президент, це було заборона комерційним структурам торгувати горілкою вітчизняного виробництва. І тоді з'явилися раї. Горілку чи спирт використовувати? Там ні. Горілкою цих приватних не було, були державні тоді горілчині заводи. Да, тоді і тоді почалося там Рояли, Кремлівська, все це. Да, завозилися, моргаючи Розпутіна. Наші лікарі горілчині заводи лягли, їх скупили за копійки. І все стало на своє. Зараз та сама ситуація зі спиртною галуззю. Сьогодні прийняли закон про децентралізацію виробництва спирту. Я от скажу, що Канада, в Канаді держава на питєвий спирт має монополію. Там біо всякі, там ти можеш робити. А харчовий, медичний спирт – це монополія держави. Це капіталістична держава. Ну, ми ж... Не знаю, де там ці, знаєте, як коли там питає мені, дзвонить, я там в Києві кажу. Триває ефір на громадському телебаченні, шановні телеглядачі. І що ж, сьогодні традиційно п'ятниця в цій студії. Продюсер громадського телебачення Олег Володимирович Величко. Чарівна гостя, депутатка Луцької міської ради Алла Наточій. Мене звуть Володимир Оса. І що ж, говоримо сьогодні про наболіле. Говорили ми про бюджет, чим житиме Україна, з чим, з яким кошторисом може жити протягом наступного року. Ну, а ми, ну, Україна Україною, звичайно, але ми все-таки хочу повернутися до Луцька. В нас саме цього тижня от був такий страшний день, якого всі чекали, всі лякали. І це не Геловін, а це було 11 листопада, коли масрутчики, ледь не сказав. У мене син, коли був маленький, він казав масрутки. Ось.
коли перевізники казали, що вони будуть бойкотувати, вони не вийдуть на маршрут, щоб трапився колапс. В місті нікого колапсу не трапилось. Все залишилось тільки на рівні от цієї піни, яку підняли, не знаю. Mm-hmm. Ось. Але ну, трішечки у нас от, оця от така голуба ідея, рожева ідея, точніше, із введенням європейських стандартів, електронний квиток, валідатори, вилучити кошти з обігу. Ну, ну не пройшла. І вона прийде. Відверто. Вона пройде. Вона пройде. А що з того місто отримає? От, да, от. Що з цього отримає місто? Знову ми тільки що ж говорили про те, як формується в нас економіка тіньова і не тіньова. Це буде повністю прозорий бізнес, де будуть всі кошти обліковуватися. Не може бути в державі непрозорий прозорий бізнес. Це ви можете розказувати десь там цих... Ні, ну, згідно з цим, з цією системою, якою нам презентували, порозказували. Міська влада не прозора, робить прозорий ціх. Ну, який ціх? Якщо прозорий бізнес би був, то я би думаю, там би турків не було. Чому? Ну, тому що, розумієте, там є європейські країни, де прозорі там, а там появляються турки, тому що вони турки. З ним легше домовитися. Ти мене, я тебе, ми тебе ти друг друга вважаємо. Ні, от. Трошки не так. Ну, наскільки я бачила ту систему, наскільки я знаю, що може, можна було б і по-іншому, щоб і 11 числа воно запрацювало. Значить, Київ потратив 440 мільйонів на запровадження тої системи, і поки масово, і мова йде тільки про комунальний транспорт. І в чому специфіка Луцька? Луцьк практично не займається комунальним транспортом, на відміну від Львова, тої Вінниці там, і навіть того Тернополя. І навіть mm-hmm. Рівно. Тому що, дивіться, Рівно закупила там хороші тролейбуси, автобуси ці. Луцьк свій час попробував закупити Богдани, які згнили прекрасно там, і ще бюджет заплатив по залізінгу кучу грошей. Луцька влада мала закупити і ця, і попередня, взагалі не усунулися від комунального транспорту. Вона віддала, будемо казати чесно, віддала на откуп приватникам. Сьогодні вона хоче сказати, ні, ми вам дали, але ми будемо там. Сьогодні з 10-го року ні одного нового автобуса на маршрутах Луцька практично не появилось. Є, їздять і думають, чого не появилося. По декілька моментів. А. Неспроможні купити. Другий варіант. Не бачать перспективи. Не бачать перспективи. Чому не бачать перспективи? Тому така політика, яка проводить сьогодні місто. Я от почитав за от сьогодні. Луцьк заборонили оплату проїзду через Приват-24. І от пан Недопад. Що говорить він про це? Що такі дії про без згоди міської ради є незаконними. Всі подібні маніпуляції з боку перевізників будуть присікатися. Ми вже розіслали листи з попередженням приватбанків, операторам і так далі, і так далі. Пан Недопад бере на себе відповідальність заборонити Приват-24? Ні. Ну як ні? Ну, дивіться, ну, він згідно каже, закону... так, він інше хоче. Він хоче... тут назріває питання. А... Хто там в долі? Ні, розкажіть прізвище того, хто в долі. Я знаю, хто прізвище в долі. Я не знаю, хто в долі є, правда, є. Але ну, прізвище в долі хто? Чому такі, ну поставимо ми валідатори. Появляться нові маршрутки? А раптом? Ну, давайте ми з вами посперечаємося, давайте, що через рік я буду щось говорити, добре? Зникнуть ще ті самі. Ні, ну дивіться, а можливо навпаки зайдуть, якщо віддати приватному бізнесу нормальні і тролейбуси електронні, можливо, тролейбуси і автобуси, які зможуть їздити там, де сьогодні не їздять наші тролейбуси з рогами. Через те, що ми сьогодні повинні переходити на ті тролейбуси, які йдуть на акумуляторах, і які можуть спустити свої палки і їхати там, де на сьогоднішній день не прокладені. Сьогодні в Москві
масово електробуси пускають. Тобто вже навіть не тролейбуси, а просто і без палок пускають електробуси, і причому російського виробництва. Ну, хай буде в них так. Але я вам скажу так, те, що в нас є сьогодні, який колапс, і як заробляють гроші, і як маніпулюють цим, коли кожен рік піднімають тариф. Чесно, мені як депутату кожен раз я проти цього, через те, що я як людина, яка працювала в бізнесі, яка розуміється в економіці, яка розуміє, я не могла ніяк зрозуміти, як можна порахувати прибутки чи збутки, збитки, коли ти не розумієш, скільки ти пасажирів провіз. Ти не знаєш, скільки ти грошей загалом заробив за день, за місяць, за рік. Ти взагалі не знаєш. Кожен бізнес собі вирішує, як він хоче заробити. А тут буде чіткий пасажиропотік. Я розумію, міськрада хоче взяти, ну, може не міськрада, дехто хоче стати доля. Ви цікавилися, яка прибутковість транспорту в Польщі, Прибалтиці? Ну, далеко не будемо ходити. Міського транспорту. Комунальному. Там вартість більша, там прибутки не такі, значить, там розрахунки інші. Там вартість більша за проїзд, однозначно. Люблінні і в Ризі. Чи євро 20, чи що там проїзд? Цей транспорт дотується. Рига, якщо по Ризі, 40% це дотація міського бюджету на перевезення. Він збитковий практично у всіх країнах. Міська влада Луцька, нічого не доплачуючи, хоче мати з цього ще зиск. То давайте будемо так казати, хоча б по методу Тернополя піти, де є прибуткові маршрути і неприбуткові. Так само в нас є прибуткові і неприбуткові маршрути. Але ви мені можете сказати, за який неприбутковий маршрут міська рада доплачує? Ми доплачуємо тільки електротранспорту. Мабуть, не 40%, я не знаю. 50 мільйонів в рік іде на перевезення. Ще більше піде. Чекайте, це 50 мільйонів, це ви говорите, стану, мабуть, на 8 чи 9 місяць. Ні, мабуть, 7 чи 8. Через те, що ще рік не закінчився, я точно знаю, що маю додавати. А поповнення статутного капіталу, це ще окремо там, але це скрита ціль. Тому інші міста пішли. У Львові теж питання там. Львів сильно розвиває комунальний транспорт. Вони не роблять ставку. Вони купують, вони оновляють через міський бюджет, дотації. І які гарні автобуси, і гарні там автобуси, і тролейбуси, і трамваї, і все нове. На сарайчики на колесах. Але вони купують, вони роблять ставку, що основні перевезення в місті має здійснювати комунальний транспорт. Так. Тобто це, який існує за рахунок платників податків міста Луцька. Так. От. Але я би хотіла розділити два питання. Питання комунального транспорту, як ми розвиваємося, я не підтримую цю політику, ми тут не розвиваємося. Я ніколи не говорю про те, що є. Так, ми добуваємо те, що є. Що в нас останніх три роки, що ми розвиваємо комунальний транспорт. Я про це ніколи не говорила і кажу, що в нас там глухо, ні стратегії, ні тактики, ні бачення немає. Ми не можемо тривалий час, вже ніби тендера там пройшли, щоб закупити цих нових 30 тролейбусів, які ми чекаємо, не можемо дочекатися. От. І розділити питання обліку пасажиропотоку і розуміння того, які у нас збиткові, де не збиткові. Як ми працюємо, скільки отримують підприємства і чи вони Давайте почнемо з тролейбусного управління, поставимо валідатор і побачимо, скільки вони реально перевозять пільговиків. Ну я розумію, але в нас же ж найбільше піднімають тариф, та не так тролейбуси, як нас маршрутчики щороку розказують про те, наскільки вони в збитку знаходяться. Як нас куплять 30 тролейбусів, а потім ще 50 тролейбусів, і буде так, як в Вінниці зроблять. Тож в Вінниці це зроблено при мерстві Гройсмана, що там, де ходять тролейбуси, не ходять маршрутки, але для цього треба достатньо, а не 30-40 Там тролейбуси не чекаєш довго. Да. Там стоїш і підходить за декілька буквально хвилин, виходить 40 калік на маршрут, а 30 добирається своїм ходом, а потім решта дотягують. То давайте ми проговоримо про валідатори. Чому вони і що вони нам дадуть? На сьогоднішній день, ми вже обговорили і на вас в студії теж, я приносила цифри, де дійсно забито, і там чітко розраховано, що 25% це рентабельність їхнього бізнесу. Так? При тому всього, що є окремі... Це графі... чого? Від тролейбусів чи? Ні, це про маршрутки. Маршрутки. Про тролейбуси ми так знаємо, що вони збиткові, в них нічого немає прибутку. Там немає про що говорити. Сказала депутатка. Як ми можемо говорити там про будь-який прибуток, коли ми їм вже дали 50 мільйонів? Кожен рік ми все більше і більше. Ми починали, я як депутатом стала, ми за 16 мільйонів, ми там... Чому
питати, де вони ділися, там куди вони. Ну, що ж ми не питаємо, завжди питаємо. Ну, ви ж розумієте, на сьогодні Верховна Рада відображає те саме, що робиться в міській раді вже 3 роки. Що в них там є своя монокоаліція і більшість, яка вирішує всі питання, і інших депутатів не питають. Якщо ти не в їхній пісочниці, то тебе хто не запитає, тебе слухати не буде. Якщо ти хочеш сказати, то ти сидиш і говориш на сесії міської ради або на комісії, принаймні висловити свою думку, чи так, як запрошені в студію, і ми говоримо про свою думку, щоб знали, що є інша думка, що не всі такої думки, як наша сьогодні більшість. От, не до критики, ні до чого, але я хочу пояснити те, що є в нас сьогодні різні депутати, є влада, є та більшість, а є депутати, які думають по-іншому і бачать розвиток міста теж по-іншому. Через те, на сьогоднішній день, коли я ходила на всі круглі столи, старалася бути, слухати, що це буде, ці валідатори, як працювати, яка їхня задум, що воно має бути. Перше, Луцьк не вкладав туди тих 50 мільйонів, які вклала турецька компанія. Через те, що вони сюди його завезли, це все обладнання, тут його розмитнили, і все далі облаштування, це все за їхній кошт. Тут міська рада, там, мені здається, чи 8 мільйонів, чи що, ну це так якби для наших пільговиків, вони забезпечити цими картками, щоб було. Ну, ви хочете сказати, що турецька компанія такі благодійні. Це бізнес. Ні, це бізнес. Це вони вкладають свій капітал, і вони розраховують, за який період часу вони отримають його назад, і потім будуть вже отримати прибуток. І ще ятка дадуть. Некоторим товаришам, які дуже недовольні. Я не буду говорити про те, що я не даю. Які лобірують цю систему. Ну, можливо. Ну, коли в нас проходило, коли ми говоримо зараз про Приватбанк, Приват24, коли ми говоримо про цю турецьку компанію з валідаторами. Чому Київ не говорить, тільки говорить про комунальний транспорт? Львів говорить про комунальний транспорт. Тернопіль демократичним шляхом підійшов, тому що він сказав, що ми їх будемо поставити. Ми пробували цим іти шляхом, але коли прийшла нова компанія, коли нова група людей, яка сказала, що ми сьогодні влада, ми будемо дбати про місто, то вони вирішили, що буде отак. І вони йшли іншим шляхом. І от вже протягом року вже 2 тендера відбулося, через те, що перший було скасовано, бо якраз захотіла заходити на цей ринок і інвестувати в валідатори закордонна фірма. А в нас, якби в тендерних документах не було прописано. Ці речі були змінювалися. Якби ще почитати, поцікавитися історією тої фірми, то дуже багато було б ясно. Я теж читала, старалася, але суть до того, що ми можемо бачити. Якщо от просто дивитися на те з економічної сторони. Це буде прозорий, я читала сьогодні відгуки, що дуже багато недоліків. І це, можливо, десь і добре, що вони все-таки відтермінували, що повністю 100%, бо їх треба допрацювати. Київ програма не допрацьована, не так, кошти щитуються, там ще, ці речі дуже хорошо, по 8 гривень чомусь. Де і по 300 списало за один, це є такі факти. Так, і таким чином я хочу сказати, що саме ця система, коли нам її презентували, вона буде показувати, скільки кожного дня на кожному окремому маршруті проїхало пасажирів. І тоді можна аналізувати. Добре. Якби міськрада сказала приватним перевізникам, так як в Тернополі сказала, ми вам не будемо 50 мільйонів давати пуцу, щоб він знав, куди їх пропуцять. А ми будемо давати вам за платити вам по показникам цих валідаторів будемо платити вам за перевіз пільговиків. Якщо ми на збиткових маршрутах, як в Тернополі, будемо вам доплачувати, щоб вони були не збиткові, щоб ви там не 3 рази не проїхав і пішов в парк, тому що тобі невигідно, ти більше спалюєш солярки, то я думаю, що оці перевізники і погодились. Але розумієте, що перевізники зараз не погоджуються? А по-друге, якби ви не прописали, що той валідатор, котрий стоїть 10 тисяч гривень, коштує 3 тисячі доларів, і той маршрутчик несе, повністю несе матеріальну відповідальність, то вибач, якщо ви такі дорогі, то підіть в страхову компанію «Рога і копити» і застрахуйте, хай ці, чого має нести за ваш валідатор перевізник, коли він свій І хтось засунув туди там. І практика показала, що от чому Київ відтермінував? Щоб масові збої пішли. Не спрацьовують вони. Це на комунальному транспорті, а не на цих. Коли той валідатор коштує з вартістю 3 тисячі доларів, коштує стільки, як собі вартість уже на сьогоднішній той маршрут. Дивіться, ви розумієте, коли відбувався тендер, то чомусь ці перевізники не запропонували Приватбанку зі своєї програми Приват24 вийти на тендер і так само, щоб запровадити це. Чомусь цього не було. Ніхто про ці валідатори ще не ставив питання.
як не ставила, як зразу говорили про те, що має один вид продажу квитків, має бути оплата проїзду, що це має бути одна система, а не ну, там 112, бо кожен сьогодні там у Львові теж працює продаж квитки, там водій продає, ні, не гроші бере, а продає дивіться, квитки. Дивіться, така система, як вони запровадили з цією турецькою компанією, її немає ніде по, в Україні. Нема в жодному місті. Ну, це ніхто не пішов, нас пішли, я кажу, одні пішли, Львів пішов. Кожен пішов своїм шляхом. Да, з французами там, які знайшли французи. Електронний квиток. Ну, ми знайшли смесь молдавання нас турками. І, ну, я розумію, що... Ну, дивіться, я як депутат, ми жодних рішень по цьому не приймали. Ну, повірте, це приймає виконавчий орган виконкоміської ради, і вони там ці всі зміни проводять. Ми можемо прийти щось, можливо, сказати. Повірте, нас ніхто там не почує, все рівно проголосують, ну, так, як вирішили за ОДЯ. Я думаю, тут єдина Дєченка, а ми тут якось знакинули. Читаєш, от якщо тут же пряма мова, це ще на виконкомі це він говорив про це. Ну, тут таким явним елементом особистої заінтересованості деньги пройшли мимо. Я цього не допущу. Давайте. Ви розумієте, от ви дивіться, я, наприклад, ну, я це тако в сторону, я дивлюся за людьми і за тим, як все-таки знущаються перевізники з людьми, над людьми. Через те, що все рівно більшість лучан переміщається нас маршрутками. Як би там ми б не говорили про це, але воно так є. В тролейбусі в нас фактично може 15-15, а курсувати, де їздить більше пасажиропотік платний. Що ми будемо робити платний з пільговиками іногородніми? Він прийшов, в нього посвідчення АТО. Ну, це ми питання задали, нам відповіді такої конкретної відповіді, не дали. Київ теж не дав відповіді. Ніхто не дав, що помогти такої відповіді. І цей закон якомусь недопаду не дано трактувати, розумієте? Йому знайдуть місце, де йому роз'яснять вимоги цього закону, не дивлячись, що він там сьогодні біля партії влади. От. Я буду про це говорити, те, що наші воїни втрачають цю пільгу, буду говорити про те, що пенсіонерка, так, вона втратить цю великої глуші. Вона втратить. А маємо дзвінок. Але я хочу. Закон. О, давайте. Закон. Ми хто, маємо дзвінок. Хто має право відмінити закон? О, давайте. Міськрада Луцька виконком має право відмінити немає закон? У нас дзвінок в студії. Так, да, будь ласка. Да. Добрий вечір. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка. Як вас звуть? Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Надія. Дуже приємно. Я Луцька. Надія. Дивіться, в чому питання. Вже не раз дзвонилися на гарячу лінію стосовно того, як їздять нас маршрутки 9А. Вчора одна лучанка намагалася доїхати з вулиці Мамсурова в Луч, і вона стояла... І маршрутки їхали туди в кінцеву, а назад жодна з них не поверталась. Далі інше питання. Коли стояли на Цукровому, одна дівчина сиділа в маршрутці 24, і вона запитала водія, а ви будете зараз їхати чи ні? І водій відповів, я ще не вирішив, їхати чи ні. Тобто таке, знаєте, відношення водіїв, я не кажу, що можливо вони всі такі, але оце відношення водіїв до лучан, до їхніх, ну, тобто до тих, хто їде, до пасажирів, всіх обурює. І хотілося б підняти це питання. Як вирішити це питання, особливо 9А і розкладу маршрутів? На мапі GPS їх не видно, вони GPS не вмикають. Ще з тролейбусами, то, знаєте, вони час ходять дійсно згідно графіку. А от маршрутки – це реально проблема до нас. Хотілося б, щоб дійсно якось міська рада з цим розібралася. Дуже дякую. Дякуємо вам, пані Надія. Дякую за запитання. Звичайно, я завтра зателефоную, якщо сьогодні не бачать прямий ефір наші чиновники. Прямі ми ще можемо повторити його вам дати. Ні, але я вам скажу, це, дивіться, але я вам можу сказати ще, що це не поодинокий випадок 9А. В нас є маршрути, наприклад, 26А, 26 просто, якби, які їздять там на міжрайбазу, там кінцева на Вишкові, там на кругу десь до могилок, так, якби йде, до кладовища. От. І вони дуже часто не їздять на рейсах. Що б дала б ця система? Ну, тобто, чим я якби свої переваги шукала як депутат і як лучанка, яка їздить? Хочете сказати, через те, що автобус вони... поламався, то валідатор повезе пасажирів? Ні, зачекайте, не так. Якщо він сідає, коли сідає водій, він має сідати з персональною карточкою.
розпитуватися, який, що це за водій, на якому маршруті, так і як GPS він їздить. GPS вже поставили, заставили має... гроші на GPS. Ні, ну і вони далі не платять, і нічого воно не діє. Які трива... Стільки часу, так само ми з маршрутчиками воювали про те, що вони виключають і все остальне. Вони не добросовісні по відношенню до цього. А якщо валідатор болванку засунути? Ну давайте я договорю, бо ви завжди... Я вже так стараюсь мовчати, але дайте договорю. Ця система дасть можливість бачити, скільки маршрутів не вийшло на свій рейс, розумієте? Якщо вони не виконують умови договору, то там, згідно того, тих умов, вони будуть мати штрафи. Вони будуть мати штрафи. От. І це теж насторожило наших перевізників, через те, що вони самі розуміють, що... Сьогоднішній день, мабуть, 70, а може 60% виходить тільки маршрутів на рейси. Розумієте? Ми наперед вони знають. Коли на сьогодні маршрутка, якщо вона єдина, є, наприклад, 26А, вона є взагалі єдина на кінцеву там до міжрайбази. І коли вона в 5-й годині вечора сходить з рейсу, бо він не зрозуміло, чи він поламався, чи він просто не хоче їздити, то як цим людям добратися до своїх домівок після роботи, чи навпаки ще хтось іде на роботу? Це якраз ця система допомогла би їх дисциплінувати і показувати те, що ви, хлопці, дівчата, дурниці, не допрацьовуєте. Дурниці. Чому дурниці? А як ми сьогодні їх маємо наказати? Дурниці. От ми слухаємо наших лучан, от, так? Вони кажуть, є якщо, проблема. Той самий пан Надопад сказав, що оця турецька фірма має контролювати перевізників. Тобто ми будемо мати той самий... Міськрада не може... Ні. Так може ви просто взяти на підряд би ту турецьку фірму, хай заїхала своїми автобусами хорошими і возила лучан. І не треба було б цих, і все нормально було б. Ну, до речі, це ще одне з питань на рахунок того, чи розглядали в міській раді взагалі, щоб зайшли якісь ще інші перевізники. Тому що, оскільки ми говоримо про те, що, давайте називати речі своїми іменами. Перевізники місцеві обнагріли. На багатьох маршрутах міськрада не може знайти не можна тому що їх нема. А чи є можливість завести сюди перевізника, який би хотів? Тому що була інформація, з'явилася, що, не пам'ятаю, наприклад, жаль, назва перевізника, в якого є автопарк 100 машин, довгобазові вони. Власне, відмовився, але от була така от ідея. Я знаю, про кого ви говорите, він відмовився. Ну, дивіться. Ми ж могли б, це принципово можна було зробити, і тоді це один з варіантів тиску на місцевих перевізників. Це відношення міської ради, управлінців безпосередньо, керівників до перевізників, це співпраця з ними, це ті умови лояльності чи ще щось, це мають вони проговорювати і давати якісь гарантії, на яких умовах вони тут будуть їздити і що вони будуть мати, які переваги чи недоліки, це має бути прозоро, все розказано і все має бути зрозуміло. Чому це я не можу говорити про ті речі, які я не була на тих перемовинах, і я не можу за це розказувати. Так, те, що ми чули і те, що ми знаємо про ці валідатори, як вони мають працювати, що вони так працюють, це інше питання. Але як мають працювати, то, звичайно, це було б досить правильно і цікаво через те, що пропрацювавши, наприклад, 3-5 років, ми могли б дійсно бачити, які маршрути в нас прибуткові, надприбуткові, які збиткові, де треба, можливо, все-таки по тарифу, по кілометражу виплачувати. Новоявлені чиновники міста Луцька видумують новий велосипед. Ну, от вони видумали його. Да, ми з ним живемо, розуміти або не розуміти, і не тільки приймати, вони, як і держава вся, ви розумієте? Тому що замість того, щоб розвивати комунальний транспорт, реально розвивати, так як роблять ці міста, і щоб по місту Луцьку не їздили сарайчики на колесах, тому що дійсно у 21 віці такі автобуси там. Ми не займаємо цим, як би ще подоїти отих перевізників, щоб вони ще там повтікають, вони позвільняються. Сьогодні в Києві маса оголошень, шукаємо водія, зарплата 20 тисяч гарантовано. Некомплект 30% в Києві на цих. Я розумію це, але ж давайте тоді повернемося до іншого. Якщо сьогодні ці перевізники, давайте тоді розказуємо, як у нас співвідношення, відношення чи як справедливість до інших там лучан. Наприклад, перевізник взяв собі на роботу по найму цих форм на роботу водіїв. Тільки які не поїхали в Польщу, ще залишились. Так, і він їм, яких не взяли в Києві. Я ж теж не поїхала в Польщу, я ж тут працюю, знаєте, якби мій чоловік, це такі, хто хоче їхати, той
людей, ми їх не втримаємо. А чого? Зараз от, можна депутатом бути міської ради і дистанційно показати там. Я не буду розуміти, що робиться з лучанами. Ну, нас... І коли, значить, його оформляють на мінімальну заробітну плату, чи там, ну хай 5 тисяч, ну хай 7 вже, як сьогодні показували, як рік назад от змінили на 6 гривень, ну скоро буде рік, так, якби з весни, на 6 гривень, що ми будемо платити ніби 7 тисяч гривень офіційну заробітну плату. Тепер цей водій, маючи ще окрім офіційної зарплати, в конверті зарплату, його сім'я буде дозволяти собі по офіційних доходах. А конверті 5 тисяч доларів як депутату? Можливо, я ж не знаю. Ну, правда, не знаю, бо я не їздила. Може, я отримаю стільки. Якщо вони не поїхали в Польщу, можливо, його отримають. Вони без Польщі сюди поляки проїхали працювати. А про турки я не говорю. Але от ви говорите про те, що рівні умови праці мають бути. Це має навіть, ну, між собою, от якщо вони отак от відносяться до лучан, ну то вибачте, ця людина так само їде з роботи, а ти не можеш місто, свою роботу зробити, щоб завести. Це не це керівництво міста. Тому що нема комунального керівництва. Якщо ви найнялися на роботу і ви робите ці перевезення, ви надаєте якусь послугу. І ви маєте за неї відповідати від початку до кінця і 100%, а не давати відповідь: захочу, поїду, знаєте, не захочу, не поїду. А як цій людині доїжджати? Пішком іти? Наша держава, для чого тоді машини? Держава парадокс. Тому це питання з пільговиками можна було б дуже просто вирізати. Ні, ну давайте ми тоді договорю свою тему. Далі ця сім'я, де от мінімальна заробітна плата, можливо, в нього дружини теж десь такий дохід не досить великий, є дітки. І немає зарплати в конверті. Так, ну хай, по-різному. Він подається на субсидію, і він її отримує, через те, що в нього дохід менший, але він, звичайно, отримує більше. І давайте візьмемо того працівника, ну, департаменту соцполітики, чи там держслужбовця, який отримує, мабуть, більшу заробітну плату, але офіційно, і він не зможе собі дозволити оформити субсидію. Через того в нього рівень заробітної плати більший. Це справедливо по відношенню один до других, однаково хоча? Ні, ще, не справедливо. Я інше питання питав. У вас у департаменті соціальної політики багато вакансій? В нас все зайнято. А водіїв не вистачає. То може... А ви думаєте, де цей водій би пішов працювати на такі умови в департамент соцполітики? Ні, ну у вас в департаменті соцполітики всі робочі місця зайняті, а водіїв не вистачає. Сьогодні водія знайти... Я вам скажу, в нас просто є кількість сьогодні робочих місць. Сьогодні на 10 тисяч гривень водій не йде працювати. Що ми будемо лукавити? А потім будуть розказувати, що немає роботи і нема де влаштуватися. Коли на субсидію подають, то дуже багато людей, які... Чоловіків, які розказують, що не можуть знайти роботу. Давайте працівники соціальної політики відправимо на курси водіїв, даємо їм, присвоїмо потрібну категорію і посадимо їх в маршрутки. Ми будемо говорити про те, що є різні роботи і кожен вибирати собі те, що він хоче робити. Але я вам хочу сказати, що департамент соцполітики, вони їм і треба більше вакансій, але ми не можемо їх забезпечити матеріально, щоб оплачувати. Ми навіть маємо програму, де долучаємо, або це міський бюджет. Це ми, платники податків, не можемо прокормити оцю армію чиновників. Так, але у нас все бумажне. Ви зайдіть, подивіться, скільки вони бумагами працюють. Ви скажіть, що з цими бумагами вони заробляють? Яку додаткову вартість вони створюють? Усе оця армія чиновників. Я вам скажу, ще 30 років назад, ви знаєте, скільки в міськраді було чиновників? Всі поміщалися в одному приміщенні. А скільки зараз? А населення міста було більше. Ну, а розширили послуги, якщо... і сьогодні люди більше отримують субсидії, аніж колись, як ви говорите, в той час. Тоді, може, приходило 10 людей оформити субсидію, а сьогодні приходить 110 людей на кожен день оформити субсидію. Можна знайти методи, що взагалі субсидії не буде. Це спеціально так знайти. Але це ж... Наша держава каже, що ми соціальні. Дивіться, я маю пільгу, да? Так. Чи там бабуся має пільгу. От, дайте їм гроші за цю пільгу. 500 гривень місяць, 500 гривень, 1000 гривень, 1000 гривень. І вона собі сама вирішить, чи їхати чи не їхати. Про те, скільки ми сплачуємо електротранспорт, я те саме казала, що давайте ми наших лучан зберемо і скажемо, сьогодні, скільки вас є, дамо вам гроші, буде дешевше, ніж отримати електротранспорт. Стоять пенсіонери, будуть стояти півгодини, чекати того тролейбуса, щоб проїхати одну-дві зупинку. Для свого здоров'я там, якщо він буде мати 500 чи 1000 гривень, він їх інше пройде, а пішки пройде, подихає свіжим повітрям і отримує додатковий заряд цих. Але давайте ми проговоримо але наша про те, що каже, держава що ми соціальна. Але ми кажемо, ви знаєте, скільки категорій сьогодні пільговиків? Дуже багато, мабуть, більше як 200. Прокурори?
Ну, слава Богу, вони тролейбуса не їздять. Ну, мені теж перевізники кажуть, що я як депутат їжджу безкоштовно. Я кажу, неправда, бо я за все плачу. І в тролейбусі так само їжджу за кошти. Через те, що вони неправда. До речі, але на точі я в тролейбусі бачу. Я знаю, що вона їздить в тролейбуса. Бачу. Один не багатьох депутатів, яка приїжджає на сесію в тролейбусі. Бо коли сесія міськради, то припаркуватися біля міськради і в околицях вулицях неможливо. Я вас здивую, мене інколи зранку підвозить чоловік на сесію, коли я їду. Так що на сесії я можу приїхати. І зараз скажу, але на то що тролейбусом чоловік підвозить. Їздимо, як всі купили тролейбус, їздимо. Я колись жив, біля мене якраз Антон Федорович, покійний Кривицький, тоді вибори були, що він на роботу їде тролейбусом. І тут на обід він приїжджає чорною Волгою, тоді ще в нього була. А всі бабушки, о, дивіться, двір заїхала, чорний тролейбус заїхав. Так що пільговики в море. Дивіться, з пільговиками, давайте подивимося. І це дуже хороша схема для корупції. Чому? Що оці 500 мільйонів, які уходять непідомо куди. 50 мільйонів, так. А так роздали. Є, держава встановила категорію пільговиків. Так, але держава бюджет. Не дає бюджету на це. Держава Ні. бюджету не дає. Ну, Вона сказала, шановні містяни, там, вам треба їх отримати, отримайте. 50 мільйонів субвенцій дала держава на перевезення пільговиків. Кому? Ну, кому? Ну, в Луцьку точно не дала. Ну, а де вони? Ну, от по області десь дала. Місто Луцьк субвенції не отримав ні медичної. При тому всьому, що остання сесія, коли була, мене дуже здивувало, коли область зовсім не надала, наприклад, на гемодіаліз. Де в нас проходять гемодіаліз? Хіба в Рожищах нас відбувається? Ні, люди їдуть до Луцька, і в Луцьку відбувається ця процедура. То куди треба буде було б спрямовувати? Тільки на області, можливо, і згадати про те, що люди з області приїжджають в місто Луцьк. А ми з міського бюджету шукаємо ці кошти на цукровий діабет, на гемодіалізи, на інші проблеми, щоб забезпечити наші колечан. І про це говорити, це можемо довго, але держава не забезпечує цим. З поїздкою іногородніх, це теж дуже цікаво. Чому? Дивіться, людина працює в Луцьку, да? Так. Живе в селі. Так. Куди вона податки платить? Ну, якщо фірма зареєстрована в Луцьку, то в Луцьку. А якщо фірма зареєстрована на інших, як він як підприємець, то туди ж. Чому тепер оцей чиновник в місті Луцьку каже, що ми йому не будемо давати, тому що він не прописаний в Луцьку. Я вам скажу далі, недопад живе в Ківерцях. Так. Працює в Луцьку, платить податки в Луцьку. Я б на місці мерії Ківерці поставив шлагбаум, недопада не пускати в Ківерці, хай їде ці. Тут вага така ставити, де плюс, де мінус, треба є порушення закону. І це, я думаю, що вмішається. Ви розумієте, що це не просто порушення закону, бо ми так собі хочемо. Це через те, що, ні, це через те, що держава робить такі умови. Коли держава не надає з тих всіх субвенцій, на які вона сказала, отут буде пільга, отут я вам зроблю медикаменти безкоштовно, а разом з тим не надає на це кошти, то що робити? А ці ж самі люди приходять міські ради, чи там в обласні свої, чи в районі, і кажуть, ви мені згідно закону зобов'язані. Закон так прописаний, правильно? Дуже. Прописано. А гроші під цей закон держава ж не дала. А це вже третє питання. Але воно стає на перше, через те, що ми мусимо знаходити. Його прокуратура вмішається, і перші скарги скасує цей закон, бо він, це не закон, це таке. Ну, дивіться, як я це бачу. Дійсно, ці пільги мають, якщо це бере на себе держава, то вона має зробити єдиний пільговий по всій Україні квиток. І згідно тих от всіх маршрутів, якби воно в усіх вже містах стояли би ці електронні різноманітні тарифи, що, ну, щоб можна було розрахуватися і електронно показати, що дійсно. Тільки. І щоб тоді держава на це відшкодовала, то, мабуть, питань би не було. Через те, щоб Луцьк би прийняв усіх пільговиків, а потім би виставив би рахунок державі і сказав, от, мене приїхало в місті Луцьку на такому транспорті стільки пільговиків, на такому стільки, будь ласка, поверніть мені ці кошти. А сьогодні ми виставляємо самі собі рахунки, виходить. Через те, що, да, я не погоджуюся з тим, як сьогодні коефіцієнт рахується на тролейбус, коли ми відшкодуємо, я з цим не погоджуюся, бо він завишений. Але разом з тим, якби, якщо сьогодні говорити про ці валідатори, то я погоджуюсь через те,
що ми будемо бачити, і тоді можемо чітко бачити картину, скільки дійсно проїжджає тих пільговиків. Поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Я ж не... Поживемо, побачимо. Але те, що тут треба було змінювати, це однозначно. Ні, я не погоджуся треба. З тим, і що було. І в першу було. Чергу треба було міняти транспорт. А тепер давайте була... О, колеса міняти, розумієте? Так, а давайте поговоримо про транспорт. Не може придбати автобуси, так? В одному із інтерв'ю, мабуть, з самого початку, десь в перших числах, один представник Санрайзу, мені здається, сказав, що я маю сплатити 10%, це півмільйона від коштів, які він має платити в місяць. Тобто 10% – це 5 мільйонів. Значить, цей перевізник… Півмільйона. 10% – це півмільйона, тобто повний заробіток прибуток 5 мільйонів. 5 мільйонів, тобто з 5 мільйонів має сплатити півмільйона. Значить, він в рік отримує 60 мільйонів. Він вже собі наперед прорахував, що він може мати. Скажіть, будь ласка, в будь-якому бізнесі хоча б один автобус в рік можна було придбати 60 мільйонів? При тому всьому, що ми скажемо, до сих пір він всі податки не сплачував так, треба як треба. Треба скільки він сплатив податки, скільки на солярку потратив, скільки там, я з його слів говорю про те, що він має сплатити, тобто він вже собі порахував і свої ніби збитки, що він півмільйона має віддати. Розумієте? А разом з тим, що вони показують в міську раду, то там зовсім інші цифри. Там ми ніколи не бачимо, що вони такі доходи мають. Вони там показують такі цифри, общем, що думаєш, візьмеш за голову, думаєш, а де ж тут ті люди пішком ходять? Чиновники міської ради рішили, що поділилися. Ви знаєте, в нас лишається буквально одна хвилина до кінця нашого ефіру. Я до кінця ефіру хочу скористатися, бо завтра свято, день працівників зв'язку радіо і телебачення. Через це ви на мене дивитесь, коли говорите. Так, бо тому що наші колеги пішли там, а ми з вами ні в одному глазу, як так. Ми тільки ж ви підете зараз, а я ще до півдванадцятої буду. Я проявлю вам солідарність. Так, я хочу привітати всіх працівників, своїх і колег, і бувших, і сьогоднішніх святом цим. От, і побажати всього самого кращого, і надії, що буде краще. Що свобода слова буде надалі. Запанує. Свобода слова, бачите, вона теж таке відносно... Не за політизовані передачі, все остальне, це дуже важливо. Іноді свобода слова, вона теж сьогодні в нашій державі є, повинні бути і якісь закони, і рамки для свободи слова. Тому, коли іноді, я не кажу про наші, я дивлюся наших інших, і загальнонаціональних каналів, коли і цих виборчих кампаніях, де була свобода слова, а де факти, де практика, де ці... Кожен свободу слова називає по-різному. Дякую. Вас, побажати вам, в першу чергу, вам особисто всім і вашим сім'ям міцного здоров'я, бо це саме головне. Це те, що коли у вас буде в родинах все добре, то тоді буде легше працюватися і на вашій роботі, і обговорювати такі гарячі питання, які ми зараз з вами обговорили. Дякую. Це вам терпіння, натхнення, нових творчих злетів, і нехай будуть всі ваші передачі позитивними. Дякую. Що ж, колеги, хто нас зараз дивиться, а я хочу вам побажати отаких чудових гостей, як Алла Наточий у нас сьогодні була. Ну і перший половині пан генерал був. І генерал був, да, але щоб міліція до вас не часто так завітала, заходила. От, але в випадку коментарів, то прошу. Ну що ж, нас зараз вичерпано. Дозвольте відрекомендувати ще раз, що гостя студії, депутат Калуської міської ради Алла Наточий, продюсер громадського інтерактивного телебачення Олег Величко, мене звуть Володимир Роса. З ким, а зі мною ви сьогодні ще побачитесь рівно за 30 хвилин, тому дякую, що були разом з громадським інтерактивним телебаченням, дякую за те, що залишаєтесь, у вас правильний вибір і хороший смак. І успіхів вам в роботі з валідатором. Дякую.